І просто зараз радий вітати в цій студії Сергія Лещенка. Це радник керівника Офісу Президента. Сергію, привіт. Привіт. Давай до головних тем одразу. Провадження кримінальне, правильно казати, Коломойського. Деякі його називають справою Коломойського, але зрештою. З одного боку, зараз він в СІЗО, він під арештом на 2 місяці. Рекордна сума застави в 500 мільйонів гривень. Яку він не вніс, до речі. А що він не вніс? Він захотів далі посидіти? Чи що? Я думаю, тут, по-перше, його бажання зменшити через апеляцію суму застави, а по-друге, як би це не було дивно, йому достатньо складно зараз зібрати кошти, бо його особисті рахунки арештовані, а люди, які б могли дати йому в борг, вони його цураються. Це той випадок, коли він став дуже токсичним. Зразу попадаєш під фінансові моніторинги багатьох країн, адже контакти з ним відслідковуються тепер спецслужбами не тільки України, але й Америки. Про це, до речі, поговоримо, що в нього там в Америці. А, до речі, почекай, про Америку там окреме запитання буде і про екстрадицію. У мене ще запитання. Ну, от багато почали говорити, а чому саме зараз Коломойським так зацікавилися? Гарне, до речі, питання. От ти такий в костюмі, біла сорочка. Є цілий професійний термін, називається злочини білих комірців, білих сорочок. Тому що це юристи. Так вдягають. Це не мій злочин раптом. Що? Абсолютно не твій, але в англійській мові white collar crime, тобто юрист, він має обслуговувати дуже багато людину так, щоб до цієї людини ніколи не було питань. В нього є ціла армія лобістів, ціла армія адвокатів, які завжди його захистять. І тому довести ці злочини дуже складно. І тому, щоб конкретно на велику рибу зібрати докази, Коломойський – це велика риба, треба ретельно опрацювати матеріал або знайти речові докази, які конкретно на нього вказують. В випадку цієї справи Коломойський фіктивно вніс гроші, майже 1 мільярд гривень. Нагадаю, це було 30 грудня, за день до Нового року, під час Майдану Революції Гідності, 13 рік. Протягом однієї хвилини, в кінці робочого дня, 17:37, вноситься 1 мільярд готівкою. А от 38 вже закінчили ці гроші обліковувати. Тобто, ну це очевидна фікція. А потім ці гроші вивели. І таким чином він ошукав свій же банк, а фактично ошукав своїх вкладників. І ці гроші зрештою лягли на плечі держави, бо держава свого часу вже рятувала Приватбанк за такі от грабіжницькі схеми. А який сенс? Твій банк, ти вносиш в нього кошти. Ну, в принципі, ти його контролюєш. Для чого виводити мільярд? На особисті потреби. Потім ці гроші почали вже працювати на його власну кишеню. І, до речі, коли ця справа пішла, багато було міфів, що тепер інші органи не зможуть розслідувати. Наприклад, Національне антикорупційне бюро теж має справу Коломойського по Приватбанку. І цей міф зруйновано, тому що НАБУ вручило свою підозру, ніхто не заважає проводити з Коломойським слідчі дії по цій другій справі і теж отримати вирок. В нас, на відміну від інших країн, вироки можна отримати паралельно по різним провадженням. Ну і я сказати про ще один міф. Це стосується Америки. Ви знаєте, якщо слідкуєте за новинами, що в Америці почали арештовувати певну нерухомість, пов'язану з Коломойським. Там справді йде розслідування, як гроші з України потрапляли в фірми, зареєстровані в штаті Флорида, а потім купували бізнес-центри, заводи, готелі в штаті Огайо, в штаті Кентукі, в штаті Техас. Але до стадії пред'явлення кримінального обвинувачення Коломойському там слідство ще не дійшло. Я не знаю жодного доказу того, що йому пред'явлено цю підозру. Американська система правосуддя трохи інакша. Там спочатку ФБР збирає докази, потім іде до прокурора. Прокурор виносить підозру, проєкт затверджує велике журі. Присяжні громадяни Америки, звичайні можуть бути люди, які відібрані лотерейним способом, які мають сказати, ми, громадяни Америки, хочемо або не хочемо витрачати час і ресурси нашої правоохоронної системи, щоб переслідувати цього українського мешканця, тому що він втратив громадянство України, є громадянином Кіпру та Ізраїля. І відповідно, от до цієї стадії пред'явлення підозри, за моєю інформацією, не дійшло. Якщо дійде, тоді піде на запит на екстрадицію і ніщо не заважатиме Україні видати Коломойського, бо він втратив українське громадянство. В матеріалах слідства Ізраїлю, чітко сказано. Ізраїлю та Кіпру. Так. Ізраїлю та Кіпру. Поясню, чому це. Я такий розумний. Тому що свого часу я написав книжку по справі Павла Лазаренка, українського прем'єр-міністра, який відсидів в Америці від дзвінка до дзвінка. 8 років у в'язниці. Там далі його доля склалася дуже цікаво. Його 4 дітей народилось в Америці. Дружина стала американською громадянкою. І очевидно, що вони провели операцію легалізації свого статусу в Америці. Але в тюрмі він відсидів. І це показує, що американському правосуддю все рівно, який там паспорт є. Фірташу, наприклад, громадянину України теж вручили підозру і вимагають його видачі з Австрії до США. А те, що Коломойського немає навіть українського громадянства, є кіпр,
кіпрське та ізраїльське, немає жодних обмежень видати його в Америку, якщо такий запит на екстрадицію справді надійде. Тобто зміни відбуваються і Коломойський відповість, правильно? Ну, моє розуміння, що зараз помінялась навіть логіка правоохоронних органів. Якщо 15 років тому, 10 років тому при Януковичі, при Порошенку органи ховали справи або шукали, як знайти стрілочника і врятувати великого фігуранта. Є конкуренція правоохоронних органів, а хто жирнішого карася спіймає? Хто збере слід? Хто перший добіжить і хто перший скаже, я не побоявся, а це дуже насправді відповідальна робота для прокурора, для слідчого, піти проти людини, в якої медіа, депутати, свої, вибачте, бандити є кишенькові, і піти з цим обвинуваченням в публічний процес. Тому я, очевидно, бачу зміну настроїв в правоохоронній системі. Я пригадаю тоді ще про спецоперацію Головного управління розвідки. Вдало, до речі, вдалося звільнити ці так звані вишки Бойка. Це важливо, так? Це важливо. З 15-го року, до речі, Росія їх контролювала. Але тут у мене запитання не про військову складову, скоріше, хоча там теж супероперація, ще й літак завалили російський. У мене запитання про саму назву. Там же є в них конкретні назви. Там Петро Годовалець, Україна, Борові. Так? Чому вони називаються вишки Бойка? Історія дуже цікава, чому це нічим не закінчилось. Тому що тоді Бойка в часи Януковича президента був відповідальним в уряді за енергетику. Він був віце-прем'єром, міністром енергетики. І закупили з величезним відкатом ці вишки, переплатили 300 мільйонів доларів. Це дуже багато грошей, але ні Бойку, ні комусь високого рангу чиновнику так і не пред'явили підозру. За часів Порошенка був генпрокурор Луценко, який сказав, що виявляється, ніяких вишок Бойка немає, що це був такий собі середньої ланки, заступник голови в Нафтогазі, 28-річний корупційний вундеркінд на прізвище Кацуба, який начебто провернув цю операцію, взяв на себе всю відповідальність. От він заплатив 3 мільйони доларів назад в бюджет, і тепер якби все шито-крито, справа закінчилась. Ну, це був очевидний спосіб врятувати крупну рибу. Я не можу сказати, чи це Бойка вкрав, чи це може Арбузов, чи це може Янукович. Нехай слідство проведе розслідування. Але, на жаль, в часи попереднього президента цю справу, ну, за великим рахунком, я перепрошую, похерили. І зараз найцікавіше, що цей самий Кацуба сказав, що він ще й хабар заплатив за те, щоб маленьким штрафом обмежитись, вийти на свободу і все шито-крито, зрештою, залишилось. Тепер у мене ще логічне запитання. А чи є шанс, що відновлять кримінальне провадження? Чи розпочнуть нове? Ну, терміни давності не добігли кінця, але тому-то і привернули цю операцію, щоб на рівні вироків суду вже сказати, все закінчилось. Я не можу зараз сказати, я не знаю деталі, чи Національне антикорупційне бюро, куди цю справу передали, має підстави поновити слідство. Але, звичайно, найгірше це, коли так от, знаєте, знаходять стрілочника і на нього все вішають. Бо вироки потім дуже складно відміняти. Але якщо нові докази будуть, якщо знайдуться конкретні, я б сказав, свідчення на високих фігурантів, то, звичайно, треба, щоб суспільство знало правду. Хто вкрав ці величезні гроші, які могли піти на обороноздатність України, а не на чиїсь офшорні рахунки? Це дуже важливо знати. І ще одна скандальна тема – військово-лікарська комісія. А саме я хочу зараз навести цитату Дмитра Лубінця, омбудсмена, який сказав про те, що тепер не має бути терміну обмежено придатний. Це дуже така поживна для корупції сфера, де є інтерпретація на розсуд конкретного чиновника. Там, де, от чому немає, наприклад, корупції у всіх сервісах, де працює застосунок Дія. До речі, Дія, багато українців, які виїхали за кордон, зрозуміли, що Дія – це крутіша річ, якої немає в Європі, де можна легко банківські всі справи вирішувати, питання своїх документів, питання, пов'язані з реєстрацією новонародженого і так далі. В Європі не скрізь є щось навіть подібне. А там нема корупції, бо там немає контакту з чиновником, там немає можливості чиновнику інтерпретувати так або інакше, і за оце інакше отримати відкат. А от в цих комісіях, коли є обмежена придатність, є можливість інтерпретації. І за це є можливість отримати хабар і, відповідно, збагачувати не армію, а конкретну держиморду, вибач на слові, а українське військо ще й не отримає потрібного військовослужбовця. Військо – це величезна машина, де потрібні так само робочі руки і в штабах, і водіями,
і працювати навіть в Києві, навіть працювати речниками військових частин або спецпідрозділів. Це все є вакансії, які треба заповнювати. І не може бути так, що ти або вільний, і 24 на годину, 24 на добу можеш зробити, що хочеш, або ти помираєш в котлі якомусь. Ні, в армії дуже багато потреби в тому, щоб заміщати тих, хто вже півтора роки в тилу і міг би піти, наприклад, на виконання спеціальних завдань. І от для цього і відбуваються такі зміни, для того, щоб поповнювати резерв людьми, які можуть бути потрібні війську, але не обов'язково завтра вони опиняться в Бахмутському котлі. А я ще хочу з тобою встигнути обговорити соцопитування фонду Демініціативи імені Ілька Кучерєва, які провели відповідне опитування щодо корупції, і виявилось таким чином, що президент відповідальний за це. Чи не є це маніпулятивним таке опитування під час війни, до речі, про що Данілов? Ти знаєш, в мене до соціологів питань немає в тій частині, що вони справді поговорили з людьми на вулиці чи по телефону, зібрали відповіді і склали таблицю відповідей. Тобто тут немає ніякого подвійного дна. Як цю анкету складали і чи були якісь наводящі питання перед цим, ми не знаємо, бо ми всі її анкети не бачили. Ну, але зрештою це все одно другорядне. Важливо, що це для влади домашнє завдання. Треба боротися з корупцією. Важливо, що це опитування було проведено, почалося 2 липня. І проведено було ще в липні, опубліковано лише в середині вересня. Ну, чому така затримка, я не знаю, але за цей час вже багато речей змінилося. Одеського воєнкома затримали, вскрили повністю цей гнайник, поставили, до речі, на його місце потужного камбрига з 14-ї бригади, яка захищала Україну в Куп'янську і зараз там стоїть. Я його особисто знаю, дуже серйозний військовий, який пішов з нуля очолювати Одеську ТЦК. Одеський, так, ТЦК. Друге, це боротьба з Коломойським, з іншими олігархами, боротьба з свавіллям в дозвільній системі. Тобто все це відбувається, і суспільство все це бачить. І я думаю, якщо ми проведемо таке опитування через півроку, цифри будуть бути набагато краще. Але важливо так само розуміти, що соціолог, він завжди може бути інтерпретований політиками в вигідному руслі. Тому я б не став зараз сильно на цьому акцентувати увагу. Чому? Тому що ці цифри вже лунали. Перший раз це опитування опублікували ще в серпні місяці. Важливо, що влада чітко розуміє цей сигнал. З корупцією треба боротися. І зараз оце цікаве явище, конкуренція між правоохоронцями, хто більшого корупціонера або злочинця спіймає. Мені ці зміни подобаються. Головне, щоб суспільство цей тиск далі продовжувало вчиняти на владу. Я думаю, що Україна дуже швидко може змінитися. Сергію, я тобі вдячний за цю експрес-розмову. Я думаю, що такі важливі питання встигли обговорити. Не так фундаментально, але тим не менш відповіді особисто я отримав. Тобі дякую. Дякую теж за розмову. Нагадаю, що Сергій Лещенко, це радник керівника Офісу Президента, щойно був в нашій студії. Ну, а ми рухаємось далі.